Свято, на яке чекають чи не найбільше в Україні. Різдво. Це вертепи, колядники, смаколики. Та все ж головні приготування припадають на 6 січня – святвечір, що символізує народження Христа. До нього готувались заздалегідь. Ретельно прибирали хату, білили стіни, піч прикрашали новими квітковими візерунками, а стіл покривали новенькою скатертиною. У святкових клопотах були задіяні всі – від малого до старого. Дітлахи чистили горіхи для кутій і перетирали мак. При цьому кожна мама намагалась застерегти доньку не облизувати ступку з маком, аби майбутній чоловік не був лисим. Перед господиною стояло непросте завдання зготувати 12 страв без м'яса, молока, масла та яєць, оскільки святвечір припадає на останній день Пилипівського посту. У цей день намагалися нікому нічого не позичати та й самим нічого не просити, аби не жебракувати цілий рік. Батьки пильно слідкували, аби ніхто не сварився і щоб дітлахи не плакали, бо ж капризуватимуть наступні 365 днів. Взагалі у малечі було чимало обов'язків у святвечір. Залізши під стіл, вони квокали, аби кури добре неслися, та виглядали першу зірку на небі, бо тільки з нею можна сідати до святкового столу. І ось нарешті вечір. У макітрах 12 страв. Горить свічка. По чотирьох кутках столу часник, аби відганяти злих духів. Сім'я промовляє «Отче наш» і лише після цього приступає до вечері. Найголовнішу страву святвечора кутю їли дерев'яними ложками. Першим її куштував найстарший член родини. Відтак всі інші. Якщо когось із родини не було вдома, для нього ставили миску з ложкою. Після вечері існувала традиція відносити частину вечері своїм хресним або ж бабцям-повитухам. А от молодим дівчатам не терпілося поворожити на свого судженого. Вийшовши з дому, вони прислухались, з якої сторони загавкає пес. Звідти й чекали нареченого, а прибігши до річки чи струмка, нашіптували: «Як ця вода біжить, нехай так за мною свати бігають». Сім'я ще трохи колядувала та лягала спати, аби завтра зраночку піти до церкви та відзначити народження Христа.